подобні отці, шановна наша влада, родичі наших воїнів-героїв, возлюблені у Христі браття і сестри. Сьогодні у переддень Великого посту волею Божою ми прийшли на це святе місце, де із світлин, уже із світлин, споглядають наші сини, дочки, наші батьки, споглядають ті, хто віддав своє життя за Україну. Час посту є час молитви. І дуже знаменно, що сьогодні ми помолились за упокоєння їх душ. Адже вони достойні бути там, де всі святі і праведні спочивають, тому що вони миротворці. А миротворці синами і дочками Божими назвуться. Сьогоднішня неділя є неділею прощеною. І каже Господь, що треба прощати ворогам. Ми їм простимо, але тоді, коли відспіваємо. Коли буде перемога, тоді ми їм простимо. Нехай Господь Бог приймає сьогоднішню нашу молитву за наших героїв. І наша присутність тут означає те, що недаремно вони віддали своє життя за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава Збройним силам України і вічна пам'ять нашим героям! Амінь! Слава Ісусу Христу!